Наприкінці минулої доби обстановка у районі проведення АТО і надалі залишалася напруженою, проте повністю контрольованою українською армією. Після 18-ї години бойовики продовжили обстріли наших позицій, поодиноко застосовуючи міномети різних калібрів. Так, на Маріупольському напрямку окупанти двічі били по укріпленнях сил АТО і 120-мм мінометів неподалік Водяного, а під вогонь мінометів калібру 82 мм потрапили оборонці Верхньотурецького. Крім того, ворог застосовував протитанкові гранатомети і кулемети на підступах до Красногорівки. На Луганському напрямку під мінометним вогнем опинилися опорні пункти Збройних сил України біля трьох ізбитків, а з гранатометів противник бив неподалік Луганського і Новолуганського. Неспокійно було і у районі Авдіївки. Тут ввечері загарбники упродовж години обстрілювали наші позиції з піхотного озброєння. Загалом від початку доби незаконні збройні формування 13 разів порушили перемир'я. Сили АТО 8 разів переважаючим вогнем примушували ворога припинити провокації. Унаслідок бойових дій втрат серед українських військовослужбовців немає.